Нарешті знайшла щось схоже на Пасху. Прикрашають будиночки. Нічого. Так більше нічого й не нагадує про те, що скоро Пасха, що скоро Великдень. Син. Так борно. На горі між озером і горою. Прям як справжнє морське узбережжя. З виглядом, з видом на Німеччину. Це катамаран. Чи ні? Це таке. В будь-якому разі для кожного будинку своя лодка. Якийсь човник. Чи навіть яхта, хто що може.